Прогноз погоди на суботу, 12 листопада. Схід сонця – 6 година 50 хвилин. Захід – 16 година 22 хвилини. Місяць у Овні – 14-та місячна доба. За народним календарем, 12 листопада відзначається День пам'яті святого Зиновія, єпископа Егейського. Цей день вважався пташиним святом і називався «Зиновій синичник». Птахи і погоду передбачали. Якщо синиці масово з'являлися біля будинків, чекає великого холоду. Якщо синиця свистить, то день буде ясний, а якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз вдарить. А ось якою буде погода 12 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 12 листопада 2016 року у Миколаєві та області небо буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ранок і день пройдуть без опадів, увечері можливий дощ. Вітер південно-східний – від 2 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 57%. В Миколаєві нічна температура – плюс 2 градуса, а в день – плюс 7. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується 0 плюс 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 6-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.